58-річну жительку Великого Глибочка Білецької громади Ларису Федіркову описують із лікарні. Жінці 12 днів тому зробили пересадку нирки у Тернополі. Пацієнтка каже, почувається добре. Температура нормальна, сатурація нормальна, пульс нормальний, тиск нормальний, настрій прекрасний. На трансплантацію нирки Лариса чекала 3 місяці. До цього, каже, хворіла 10 років. Ниркова недостатність 5-ї ступені, хронічний пілонефрит. Спочатку був, так протікало легко, потім цілий час гірше, потім нефрологія, дуже років багато капалася, дуже змучувалася. Ну, то й нирки боліли, так нили. Донором нирки був чоловік, у якого стався інсульт, розповідає хірург-трансплантолог Володимир Мороз. За його словами, пересадку нирки на Тернопільщині робили вперше. Операція тривала 2 години. Ми завжди очікуємо найкращого перебігу. На превеликий жаль, деколи життя носить свої корективи, але в цій ситуації все пройшло досить гладко, планово, в принципі, так як ми цього бажаємо. У команді, яка робила трансплантацію нирки, було приблизно 15 лікарів, у тому числі київські колеги, розповідає Володимир Мороз. Працює кілька хірургів, анестезіологів, перфузіологів, на які випали стоять, ті, що займаються штучним кровообігом. Ми готові до будь-яких відхилень під час операції, до всяких ускладнень, яких, слава Богу, не було. Лариса Федірко розповідає, вдома на неї чекають чоловік та діти. Хочу додому. І щоб всі були ті, що я з ними лежала в нефрології, щоб всі були здорові. На Тернопільщині понад 200 пацієнтів з хронічною хворобою нирок, розповідає завідувачка нефрологічного відділення обласної клінічної лікарні Галина Симко. І постковідні зміни ще більше додають нам цих пацієнтів. Дуже прикро, що це є хвороба молодого віку, яка дуже швидко веде до інвалідизації. Найбільш якісно для пацієнта і для життя – це трансплантація донорської нирки. Це друга трансплантація, яку провели в Тернополі. Першою такою операцією була пересадка серця. Пацієнтом був 38-річний одесит Андрій Чурзін. Чоловіка вже виписали з лікарні, зараз він проходить реабілітацію.